Артем Албу, журналіст, стендап-комік, клятий раціоналіст. Ось так, клятий раціоналіст у нас в студії. Довго ми на тебе чекали. Доброго ранку. Знаєш, у соцмережі Facebook справжній ажіотаж. Що ж це за клятий раціоналіст, що з ним радиться сама пані Уляна Супрун. І він точно знає і може їй порадити про нітрати, що обирати, чи справді вони вбивці. Як ти до цього дожився? Так як я веду науково-популярну сторінку у Фейсбуці і Ютуб-канал, то через знайомих людей виникла така знайома, яка також співпрацює з командою міністерства, з командою Уляни Супрун, і через спільних знайомих ми сконтактувалися з командою і, власне, створили цей пост на основі одного з моїх відео, на основі мого першого відео от на Ютуб-каналі. Ми створили пост про нітрати, про те, що їх бояться більше, ніж потрібно. Знаєш, дійсно, кавуни у літню спеку полюбляють усі, але всі бояться, що можна отруїтися, можна надати шкоди для свого здоров'я. Особисто я завжди чекаю вже кінця серпня, щоб так точно знати, що не захворію. А ось переглянувши твоє відео, вирішила все ж таки ризикнути. Вже декілька тижнів їм кавуни, щаслива, задоволена. Я думав, ти скажеш, їм в лікарню потратила. Ні, такого. Але виникло в мене питання, а скільки ж ти кавунів з'їсти, щоб з'їв, для того, щоб сказати, що точно люди не отруються? Я їм кавуни тоді, коли хочу, і не думаю насправді про нітрати у зв'язці з кавунами, тому що насправді у кавуни далеко не рекордсмени по кількості нітратів, але це теж не означає, що інші продукти не треба їсти. Насправді корінь у нерозумінні нітратів, якраз таки у нерозумінні, тому що це солі азотної кислоти, це такі поживні речовини для будь-яких рослин. Вони є абсолютно в усіх рослинах, в усі овочі містять нітрати, це для них живлення. І, власне, перебрати з якимись серйозними наслідками для здоров'я кількість нітратів, бо насправді нітрати, вони є навіть у нас в організмі, вони є у сосисках, у м'ясі, як консерванти використовуються. І, до речі, це вже трошки інші нітрати, ніж в овочах. І точно варто розуміти, що не варто відмовлятися від такої їжі, боячись нітратів. Я пропоную нашим глядачам зараз переглянути фрагмент із твого такого вже популярного відео про кавуни-вбивці, все, що необхідно знати про нітрати, після чого ми повернемось, і я думаю, ти порадиш нашим глядачам, як правильно обирати овочі та фрукти для того, щоб не отруїтися і отримати від них тільки шкоду. Нітрати – це солі азотної кислоти, у народі ще відомі як селітра. Відомий факт, що нітрати присутні у рослинах і є їх досить важливою складовою. Але також нітрати містяться і у ґрунті, і у сосисках, і навіть у організмі людини. І це зовсім не страшно, принаймні у допустимих нормах. Але при підвищенні концентрації нітрати в організмі людини здатні перетворюватися на нітрити, а ті вже, в свою чергу, заважають гемоглобіну транспортувати кисень. А нам, як ви самі розумієте, із киснем трошки легше, аніж без нього. Допустимою нормою вважають 5 міліграмів на кілограм маси. Це одна моя колишня, вона може десь 600 міліграмів нітратів схавати і нічого не буде. Повертаємось до нашої ранкової студії. Знаєш, справжня ходяча енциклопедія, тільки що ось такими розумними словами я не з першого разу зрозуміла все, що ти розповідав у відео. Я переглядала, взяла з собою довідничок, щоб зрозуміти усі наукові. Давай тепер простими словами для наших глядачів, що варто обирати, а що ні. Насправді можна їсти все, що завгодно. Навіть те, що я казав у відео, на сьогодні це такі занадто великі перестороги, тому що я казав, що нітрати можуть перетворюватися на нітрити і заважати гемоглобіну транспортувати кисень. На сьогодні ми бачимо, що та хвороба, яка називається метгемоглобінемія, здається так. Якщо я все правильно сказав, мене поправлять експерти, точно. Справа в тому, що сучасні дослідження показують, що не факт, що саме нітрати та нітрити грають ключову роль у
розвитку цієї хвороби. Тому насправді, якщо ми подивимося, які дієтичні рекомендації дають міжнародні організації, і спробуємо порахувати кількість нітратів у цих рослинах, які там фігурують, то буде вище, ніж та норма, яку начебто регламентує ВОЗ, там 3,7 грами на кілограм маси тіла, здається. Тобто це все занадто великі перестороги, і якщо ви хочете їсти овочі, то, будь ласка, це в будь-якому разі є такий висновок європейської організації, що все одно будь-які потенційні ризики від вживання там овочів з нітратами, вони менші, ніж та користь, яку ми отримуємо від того, що будемо їсти достатню кількість рослин. Люди якнайбільше бояться кавунів, і чомусь кавуни – це найбільше зло улітку. А які ж овочі та фрукти все ж таки перевищують у собі вмість нітратів і є небезпечнішими, ніж бідолашні кавунчики? Ну, я б не сказав, що небезпечнішими, але так, є дійсно рослини, в яких міститься набагато більше нітратів. Це і селера, і шпинат, здається, там чи не рекордсмен. Але так, треба розуміти, що з'їсти там 5 кілограмів шпинату важче, ніж кавунів. Але все одно, навіть з'їдаючи певні великі дози, називаємо так, великі дози шпинату, я не знаю, є ще такі люди, навряд чи можна значно нашкодити собі. Немає цьому переконливих доказів. У твоєму відео також ти казав про те, що варто ще правильно їсти овочі чи фрукти, обмежуючи себе у деяких, можливо, корінь, там шкірка. У яких продуктах яку частину можна безпечно їсти? Ну, насправді, давай так, це така теж занадто велика пересторога. Тобто, ви можете, звісно, подивитися моє відео і почути конкретно про кожну рослину, які частини накопичують більше нітратів. Я ж тобі повірила, тепер дивлюся. Перед тим, як їсти капустку, вмикаю клятого раціоналіста, відмотую на частинку з капусти і дивлюсь. Це ж шок-контент. Ні, насправді це дійсно це така порада для тих, хто занадто остерігається якось і так далі. Але це трошки занадто, трошки. Зовсім трошки. Трошки. Якщо твоя популярна така частина з нітратами дійсно досягла апогею, зараз всі до тебе дослухаються за допомогою пані Уляни Супрун, не тільки миколаївський гадач, а й український тепер знає, що клятий раціоналіст підкаже точно. Розкажи про свої плани на майбутнє відео, можливо, поділишся секретом, до чого можна готуватися і в чому, знову ж таки, допоможеш зробити життя краще. Насправді, ютуб-канал у мене, я намагаюся так чередувати різні теми, тому зараз вийшла тема еволюція, якісь міфи про еволюцію ми розбирали, тому що їх безліч. Далі у мене буде випуск з відповідями на запитання глядачів, і там я так подивився такою темою, яку хочуть почути на цю тему відео і інформацію, це вплив мобільних телефонів, Wi-Fi роутерів і так далі. Це така цікава тема, де теж є купа страшилок, і будемо розбиратися. Коли ти створюєш свої відео, зрозуміло, що людина абсолютно усього знати не може. Чи клятий раціоналіст знає все? Ні, звісно, я завжди у приватних розмовах кажу, що я насправді ж не якийсь там надрозумний чи так далі. Я просто беру і шукаю інформацію у нормальних джерелах, у наукових журналах. А на собі все перевіряєш? Кавуни їм, мобільним телефоном користуюся. З мавпи трошки еволюціонував, здається. Не повністю, але так. Тобто, це не критерій, до речі, науковий, серйозний, перевіряти на собі, або а мені допомогло, а мені не допомогло. Це відомі такі псевдолікування допомагає, тільки коли бабуся тебе полікувала, ти такий, мені допомогло, але насправді там ніякого ефекту немає. Тому так, я просто шукаю інформацію, компілюю її, намагаюся перевіряти з декількох джерел інформації для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно коректна інформація, чи ні. Здається, поки виходить. До твого відео з питаннями від глядачів твого каналу ще питання приймаєш? Наші телеглядачі можуть ще надсилати до тебе теми, які їх турбують? Можуть. Де вони тебе можуть віднайти і як можуть відіслати свої питання? Насправді, ютуб-канал «Клятий раціоналіст», можна підписатися, і там є відео, анонс, відео з Q&A, це називається у нас в ютуб-спільноті, тобто questions and answers, там в коментарях можна задавати питання, і я, якщо це коректне запитання наукової тематики, буду намагатися дати відповідь коректно.
Дякуємо тобі, що сьогодні завітав до нашої студії, поділився секретами, як безпечно вживати такий улюблений літній продукт, я думаю, усіх миколаївців та й українців. Бажаємо тільки наснаги у творчості, чекаємо на нові відео і сподіваємося, що знову ж таки завітаєш до нашої студії і розкажеш про нові секрети, які готуєш на своєму YouTube-каналі. Цілком можливо, дякую.